Гості-спікери, гості присутнього прес-залі та ті, хто дивиться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Я оголошую про початок першого заходу, круглого столу на тему, як громадам розвивати туризм, коли основні магніти перебувають в управлінні держави. І я передаю слово спікерам. Доброго ранку усім. Дякую всім присутнім, дякую всім, хто дивиться нас онлайн. Ми починаємо сьогоднішній день з дуже важливої актуальної теми, яка, як виявилося, дуже популярна, особливо в регіонах, і для нас це не є дивиною. Слідкуючи за коментарями, які з'являються під анонсами цієї сьогоднішньої події, ми зрозуміли, що ми є на вірному шляху, і про цю тему варто говорити, продовжувати говорити, актуалізувати, і найголовніше шукати вирішення проблематик і проблем, які стосуються цієї теми. А тема досить таки цікава, мало артикульована раніше, як громадам розвивати туризм, коли основні магніти перебувають в управлінні держави. Для початку я хочу представити наших спікерів, а після того ми перейдемо до обговорення і конкретних прикладів, позитивних, інколи не дуже, для того, щоб зрозуміти, в чому ж власне є проблематика в цій темі. З нами сьогодні в цьому залі буде ціла низка експертів, представників органів місцевого самоврядування і, найголовніше, найвищих органів державних органів. На жаль, трохи запізнюється Мар'яна Олесків, голова Державного агентства розвитку туризму України. Вона доєднається зовсім скоро до нас. Також за цим столом поруч зі мною знаходиться Віктор Подорожний, генеральний директор директорату регіональної політики Міністерства розвитку туризму громад і територій, перепрошую. Дмитро Решеченко, заступник виконавчого директора з проєктної роботи Українського культурного фонду. Любов Петрова, начальниця відділу економічного розвитку та міжнародної співпраці Хотинської міської ради. Олег Мирошник, голова Біловодської територіальної громади. Та Геннадій Верескун, директор Біловодського краєзнавчого музею. Також онлайн до нас доєднається Єлизавета Буйновська, директорка Державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця. Дякую всім присутнім, що ви знайшли час і можливість доєднатися до нашої сьогоднішньої події, яка без перебільшення стосується кожного з нас і вашої роботи в тому числі. До слова я хотів би запросити пана Віктора Подорожного, який актуалізує тему через призму міністерства, який має безпосереднє відношення до теми, що передбачає розвиток туризму в регіонах в контексті децентралізації. Дякую, шановні колеги і учасники сьогоднішнього круглого столу. Дійсно, в першу чергу хотілося б подякувати організаторам, тому що тема досить є важливою сьогодні для громад. Як ми знаємо, в 2019 ще році була ініційована президентом України і великомасштабна така програма в Україні і «Мандруй Україною», і розвиток внутрішнього, по-перше, туризму в Україні. Для нас це стало свого роду таким викликом, як же зробити так, щоб у громадах сьогодні дійсно можна було побачити розвиток туризму і залучення туризму, адже навіть внутрішній ринок сьогодні дозволяє кожній громаді мати оптимістичний план свого розвитку. І, як ми знаємо, реформа децентралізації дала дуже великі надії, повноваження і ресурс, в першу чергу і фінансовий, і матеріальний, для того, щоб можна було розвивати свою територію. І коли ми говоримо про розвиток кожної громади окремої, ми сьогодні маємо також і в контексті розвитку туризму говорити про те, що дуже важливим сьогодні аспектом є саме синергія зусиль на місцевому рівні. Це і науки, і місцевої влади, і також із залученням центральних органів виконавчої влади. Адже будь-який туристичний продукт, він сьогодні дозволяє розвивати супутні галузі. Це понад 50 супутніх галузей різного роду можна розвивати, якщо ми маємо якийсь певний туристичний продукт. Тут важливо зазначити, що на початку при будь-якому розвитку туристичної галузі в будь-якій громаді ми маємо в першу чергу пам'ятати про правильне планування і комплексний підхід під час розвитку туризму в кожній окремо взятій громаді. Адже Україна сьогодні із тисячолітньою історією має досить багато історичних пам'яток, які тут так чи інакше в ті чи інші роки десь призабувалися. І сьогодні дуже важливо, залучаючи місцевих істориків, місцевих науковців, підкреслювати в першу чергу і для місцевого населення,
населення, і для того, щоб можна було правильно спланувати і в стратегії відповідної громади відобразити і показати ті свої сильні сторони, свої можливості, які можна розвивати і залучати не тільки туристів і розвивати сам власний туризм, а і супутні галузі. Тому на сьогоднішній день для нас дуже важливо є, реалізовуючи нову державну регіональну політику, як для міністерства, сьогодні всі знають, територіальні громади активно включилися в процес розробки своїх місцевих стратегій. І дуже важливо при плануванні правильно організувати і провести той аналіз дійсно тих пам'яток, адже всі, хоча і тема сьогоднішнього нашого круглого столу, що всі переважна більшість великих, великомасштабних таких пам'яток історії архітектури, вони все ж таки в державній власності, але ми в першу чергу маємо пам'ятати, що вони знаходяться на території певної територіальної громади. Тому дуже важливо, щоб із залученням і в синергії зусиль місцевого населення і тих активних громадян, які хочуть розвивати певну історичну пам'ятку, і навкруги цього можна побудувати певну інфраструктуру. Також із залученням місцевого бізнесу, адже місцева громада, розробляючи певний проект розвитку того чи іншого туристичного продукту, із залученням науковців, експертів, також залучає місцевий бізнес, який долучається до розвитку того чи іншого. Якщо ми говоримо, наприклад, про якусь таку історичну пам'ятку державної власності, для прикладу, Хотинська фортеця, так? Це є пам'ятка історії архітектури, яка належить до державної форми власності, але вона знаходиться на території Хотинської міської територіальної громади. Дуже важливо, коли сьогодні вже самою Хотинською міською радою готуються певні комплексні проекти, які направлені на розвиток за саму архітектурну спадщину, відповідає центральний орган виконавчої влади за її розвиток, але тільки в синергії зусиль. І супутні якісь туристичні продукти, які може запропонувати, це може запропонувати саме та міська рада, яка на території якої знаходиться певний історичний об'єкт. І також дуже важливо при розробці відповідних проєктів, ми сьогодні бачимо деякі недоліки, тому що навіть Мінрегіоном сьогодні реалізується великомасштабна програма секторальної підтримки, і коли ми побачили, що більше 30% сьогодні проєктів, які в 2021 році реалізуються, це є проєкт саме направлений на розвиток туризму і туристичного потенціалу в Україні. І сьогодні реалізується понад 20 таких проєктів. Ми бачимо, що вже з часом в процесі реформи децентралізації громади, які утворилися ще в 2016-2017 році, вони до цього підходять досить комплексно і дійсно пропонують поряд із розвитком відповідних туристичних цих продуктів супутній розвиток і показують подальший механізм, подальший розвиток своєї громади, маючи в себе на території такий певний історичний об'єкт. Адже якщо подивитися на будь-яку територіальну громаду, всі вони мають можливість і мають такі перспективи для розвитку туризму на своїй території. Тому найголовніше це те, щоб сьогодні дійсно кожен керівник громади, розробляючи якусь свою певну стратегію на довгостроковий період, на 7 років, розуміли значення цього історичної пам'ятки, розуміли значення будь-яких об'єктів, які знаходяться на їхній території, що це є в першу чергу можливість для їхнього розвитку. Тому що великих капіталовкладень сьогодні із боку громади не потрібно для цього, але чітко це має бути скоординовано зусилля і місцевої територіальної громади, і бізнесу, який знаходиться на певній території, і з залученням так само центральних органів виконавчої влади. Тому що навіть при реалізації цих проєктів секторальної підтримки, ми в січні місяці, коли відбирали такі проєкти, ми підходили до... Тому що проєктів було подано десь близько 100, але відібрано їх було лише 20. Ми дивилися на комплексність і на той підхід, коли кожним керівником територіальної громади враховуються всі аспекти, і це не є тільки, якщо будівництво чи там створення якогось веломаршруту, чи дійсно той веломаршрут для громади сьогодні може принести користь, а не просто освоєння бюджетних коштів, як звикли раніше називати реалізацію проєктів. Проєкт має бути комплексний, і він має приносити користь кожній територіальній громаді.
Дякую. Я перепрошую, у нас доєднуються наші гості. Є, до речі, представник «Укравтодору» Володимир Олійник. Я прошу вас... Вадим, перепрошую, Вадим Олійник, зайняти місце поруч зі мною. Ще хочу наголосити, що в нашому залі сьогодні присутні представники з різних секторів, в тому числі є велика делегація, бачу, з Донецької області, з Луганської області, представники різних підприємств і установ, які дотичні до цієї теми. Ми всім по максимуму зможемо надати слово. Єдине, що ви, коли матимете що сказати, підніміть руку і доєднайтеся до нашого обговорення. Дякую вам за перший такий вступний представлення теми, яка стосується з точки зору Мінрегіонів. Мікрофон, так, будь ласка. Тільки єдине, що представляєтеся. Доброго дня, вельмишановне товариство. Я представляю теж Мінрегіон і директорат, який взаємодіє з місцевим самоврядуванням і опікується діяльністю органів місцевого самоврядування. Лілія Попова, я повністю підтримую все, що сказав тільки що пан Віктор, але дозвольте доповнити і звернути увагу всіх присутніх, бо ми перед початком дуже активно спілкувалися з представництвом місцевого самоврядування Луганської області. Люди розповідали, яка проблематика і на рівні адміністрації, і на рівні об'єднаної територіальної громади. Зосереджу увагу ще на тому, що у нас є закон, відповідно до, і не один закон, відповідно до якого ми зараз дуже багато можемо зробити в культурі, дуже багато. І це закон про співробітництво територіальних громад. На підтримку сказаного паном Подорожнім, у нас є, в Мінрегіон опікується державним реєстром договорів. Будь ласка, заходьте на цей реєстр і ви побачите, які вже працюють договори. І є у нас така скарбничка, це сайт «Децентралізація в Україні». Там теж дуже багато туризму, цікавого, сучасного, туризму, в якому взаємодіє державна влада, місцевого самоврядування, регіональна. Ми дуже багато можемо зробити цікавого, і йти вперед, і далі ж відпрацьовуючи нормативно-правові акти, які зараз дуже необхідні. Дякую за увагу. Пані Лілія, дякую. У мене до вас буде особисте питання стосовно того, що ви сказали про різні джерела, де знаходиться ця інформація, але ми тут поки що продовжимо, якщо ви не проти, а потім ми перейдемо до обговорення, особливо, що стосується реальних кейсів, які не тільки позитивні, а іноді навіть і негативні, щоб зрозуміти, що можна вирішувати їх. До нас, власне, доєдналася Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму в Україні. Пані Мар'яно, вам слово стосовно нашої сьогоднішньої теми. Доброго дня. Дійсно, тема дуже актуальна. І дякую, що зініціювали таку зустріч, діалог, тому що це насправді сьогодні є великою проблематикою. Мені здається, загалом проблемою України, напевно, однією з найбільших, є невміння домовлятись один з одним. Постійне перетягування канату, я не знаю, в пошуках лідерства чи ще чогось. Але питання якби розвитку туризму, воно потребує, важливо, потребує саме колаборації усіх учасників даного процесу. І коли ми говоримо про територіальні громади, зазвичай дійсно якісь об'єкти є державними, різного підпорядкування, є комунальними, є ще обласними, ну тобто це теж як державними, але обласними. І на сьогодні є велика проблема, і мені здається, що рішення в неї доволі глибоке, так, і потрібно його системно вирішувати. Це, до прикладу, коли ми маємо територіальну громаду, в якій є національний парк, наприклад, державного підпорядкування, можливо, ще окремий парк підпорядкування Національної академії наук, з якою взагалі контакту, в принципі, немає, мені здається, практично ні в кого. Вони живуть своїм життям. Є музей обласного підпорядкування, музей місцевого підпорядкування, можливо, музей державного підпорядкування. І в комплексі всі ці об'єкти, вони є частиною туристичного продукту. Але в зацікавленості часто в тому, щоб приходив турист і ці об'єкти заробляли,
в об'єктах державного значення немає, тому що їхнє, не знаю, керівництво, під кому вони підпорядковані, знаходяться десь далеко, і звітувати відповідно їм там потрібно якимись табличками, і ніхто до них реально не приходить і не перевіряє їхньої роботи. І маємо такі приклади, ну, тих, якими я особисто добре знайома. Це місто Переяслав, коли громада і національний заповідник практично ворогують. Маємо Асканія Нова, заповідник в місті з такою ж назвою, в якому Національна академія аграрних наук взагалі може там директор пускати туди групи, не пускати, як він собі хоче, так, тобто планувати якось громаді, і громада взагалі не отримує жодного фактично вигоди від того, що турист туди приїжджає, тому що навіть не можуть їх запросити, бо невідомо, чи він приїде туди, чи його пустять. Нещодавно була в Рогатині, до прикладу, так, де є в принципі там постать Роксолани, в якій можна теж розвивати цей туристичний продукт. А також мерія, є два музеї, наприклад, один обласного підпорядкування, один місцевого. Місцевого намагається там отримувати гранти УКФ, якісь робити нові експозиції. Обласний просто сидить там дівчина, і краще, щоб до неї не приходив взагалі турист і не відвідував його. Тому питання на сьогодні саме децентралізації, розвитку громад. Мені здається, якщо ми говоримо про певні такі об'єкти, які мають державне підпорядкування, необхідно все-таки передавати громадам, якщо це не є стратегічні державні об'єкти, і думати про, не знаю, можливо, певні субвенції на їх розвиток або інші такі моменти, тому що якщо громада не буде мати впливу і на такі деякі об'єкти, кажу, які не є стратегічними. Якщо це національний парк, це трішки інша так історія. Але якщо це музей обласного підпорядкування і облрада, колегіальний орган визначає його діяльність, це не зовсім правильно. То і думати просто, яким чином взагалі вчитись цьому діалогу і стимулювати в кожному окремому випадку все-таки питання розвитку, питання залучення туристів там без шкоди цьому об'єкту, так чи інакше. Ось, тобто тут дійсно, ну, воно не просте і багатогранне питання, тому що є об'єкти, до прикладу, цього кінного заводу, так, який, ну, конкретно зараз там, я так розумію, ми будемо чи вже обговорюємо, я трішки запізнилась. Але є, крім того, національні парки, які підпорядковуються Мінприроди, і в яких зараз інфраструктуру буде покращувати Міністерство інфраструктури і Державне агентство розвитку туризму, в яких має бути певні розвиткові елементи. Є ДФРР-фонд, який, наприклад, часто фінансує ті території, які взагалі не є туристичними, але під соусом туризму. Хоча паралельно є інші території, які туристичні, потребують цієї підтримки. Тобто і в нас виходить, що дуже загалом розпорошуються зусилля, і ми їх не сконцентровуємо в одному такому руслі. Тому тут, на думку нашу, має бути, і зараз ми готуємо така державна цільова програма «Мандруй Україну», яка саме буде спрямовувати певні ресурси на розвиток конкретних пріоритетних територій. І пріоритизація їх відповідно до такого повернення інвестицій державних в ці об'єкти. Ось, в мене так коротко, не знаю, чи я дала відповіді на ці питання, тобто, можливо, задала ще більше запитань, але хотілося б в процесі діалогу, власне, на них відповідь отримати. Тому дякую. Ми, власне, дякуємо, пані Мар'яно, орієнтуємося на те, що зараз коротко презентуємо нашу діяльність, про що ми хотіли би донести широкій аудиторії інформацію, а потім переведемо в обговорення, в нас є на це ще півтори години. Тому продовжимо. До слова я хотів би запросити Дмитра Решеченко, заступника виконавчого директора Українського культурного фонду, який якраз зможе нам розповісти про державні інвестиційні програми в сфері культури, які допомагають розвиватися туризму і, можливо, озвучити плани на майбутнє, на наступні роки. Доброго дня усім. Останнім часом ми дуже багато зустрічаємося, дискутуємо в різних сферах і з інвесторами, і державними, приватними, різними фондами. І думаємо про те, як зробити Україну привабливішою. І для цього, і це є з однією основних, скажімо так, основ, на чому стоїть Український культурний фонд. Український культурний фонд – це є основним державним інвестором в українську культуру, в тому числі ми
фінансуємо і проекти, які пов'язані з туризмом. У нас є окремі програми виділені, це культура, туризм, регіони, яка здійснюється співпраця якраз з Державним агентством з розвитку туризму USAID. Ця програма, основна її, скажімо, ціль якраз і є розвиток туристичної привабливості регіонів. Але ми відрізняємося від цільового державного фінансування тим, що у нас усі проекти підтримуються виключно на грантових конкурсних основах. Тобто, щоб виграти грант, потрібно не тільки мати якусь перлину, яка цікава, а і придумати, як її використати так, щоб вона була, ну, зазвучала по-новому. Для цього ми звертаємо увагу на інноваційність, на застосування нових технологій, диджиталізацію, на якісь, можливо, взагалі нові підходи, цікаві для того, щоб музеї перестали бути тими рутинними музеями, щоб знаходити підходи до вже відомих пам'яток і так далі. Тому саме на це звертає увагу Український культурний фонд, коли підтримує саме регіональні проекти в розвитку культури і туризму. У нас є новий великий проект – це культурні столиці. Тобто в цьому році реалізовується велика культурна столиця місто Маріуполь і мала культурна столиця місто Славутич. Уже в цьому році фактично завершується конкурс на культурні столиці наступного року з переможцями на даний момент, з якими проходять переговорні процедури, є місто Дніпро і місто Тульчин. Але крім цих програм, які направлені саме на регіональний розвиток, є багато інших програм, в яких беруть участь регіональні учасники, це і освітні програми. Наприклад, цей захід теж проходить при підтримці Українського культурного фонду. Також у нас є програма «Інноваційний культурний продукт», яка направлена в першу чергу на, скажімо так, введення в культурну сферу інновацій цифрових, можливо, якихось інших, які зараз є актуальними у світі, і ми дуже хочемо, щоб вони стали звичними і в українських регіонах. Щодо, взагалі-то, Український культурний фонд за 3 роки свого існування проінвестував в українську культуру і туризм понад 1,5 мільярда гривень. І на наступний рік ми не плануємо, знижати обертів, плануємо працювати в цьому плані. І дійсно у нас один з основних принципів, які ми собі ставимо в ціль, це збільшення підтримки саме регіональних проєктів, як в рамках реформи децентралізації, так і в плані збільшення їхньої привабливості. Тобто в нас залишається програма «Культура регіону», вже туризму немає, але ми ж розуміємо, що культура і туризм, вони взаємопов'язані, тому що культурні цікавинки, ті ж фестивалі, ті ж оновлення експозицій музеїв, ті ж туристичні маршрути, які підтримують, вони так чи інакше все одно пов'язані з розвитком туризму. І ми, в свою чергу, хочемо створити такі і підтримати такі сталі проекти, які за допомогою грантів УКФ, щоб ми дали поштовх для їхнього подальшого існування. Навіть якщо зникне УКФ, зникнуть всі інші фонди підтримки, ми хочемо, щоб ці проекти були самодостатніми, щоб вони розвивалися, щоб вони були цікавими для туристів, для меценатів, для спонсорів, для представників самих громад і так далі. Тобто, крім програм грантових, в нас є багато бізнес-хабів і так далі, які якраз направлені на те, як допомогти вже реалізованим проектам стати цікавими, самоокупними.
Ми в наступному році запускаємо програми з метою трансформації регіональних звичних об'єктів, наприклад, перетворення бібліотек на смарт-простори або культурні хаби, щодо створення якихось... Якщо це будуть фестивалі, то вони повинні бути родзинками, такими, які є тільки в цьому регіоні, і люди з всього світу будуть приїжджати саме туди, тому що таке можна побачити, наприклад, тільки там. Серед успішних кейсів регіональних, які ми реалізуємо, ну тут варто відмітити активність таких містечок, як Тустань, як Тульчин в Вінницькій області, які проводять величезну кількість культурних заходів рівня обласного. І куди вони поступово стають самодостатніми, стають вже якимись, скажімо так, об'єктами, про які всі дізнаються. І саме на це направлена діяльність Українського культурного фонду. Пане Дмитро, дякую вам дуже. Ви знаєте, я хочу всім сказати, що вже так хочеться перейти до обговорення, тому що у нас запитань більше з кожною хвилиною, які залишають люди під глядачі під трансляцією. Але все ж таки хочу скористатися можливістю, щоб кожен присутній тут в якості спікера за цим столом, у нас все ж таки круглий стіл, змогли розповісти свій досвід, свою позицію і найголовніше про програми, які, можливо, будуть дуже актуальними в питанні розвитку туризму. Для мене особливо зараз дуже цікаво буде послухати Вадима Олійника, який є радником голови Державного агентства автомобільних доріг України, які ми всі знаємо як Укравтодору, тому що якраз в контексті розвитку туризму в регіонах особливо важливим є питання логістичним, інфраструктурним, бо дуже часто є багато громад, які, маючи на своїй території об'єкти культурної чи історичної спадщини, заявляють про те, що в них є все для туризму, але насправді нема найголовнішого. Дороги до того об'єкту і дуже часто шлях невеличкий за кілометражом може зайняти дуже багато часу, виснажити і потім назавжди відвернути від того місця, щоб навіть згадати про нього як об'єкт, який варто відвідати, а це дуже сильно впливає на туризм. Пане Вадиму. Доброго дня всім, дякую за запрошення. Насправді, коли я займався проєктом децентралізації автомобільних доріг в канадському проєкті EDGE, одним із головних аспектів, які я вбачав в необхідності передачі доріг на управління нижчого рівня, тобто на ОТГ, це якраз дороги до амбулаторії, дороги до навчальних закладів і дороги до об'єктів історично-культурної спадщини. Чому? Тому що без належного фінансування і ремонту доріг до об'єктів, які належать чи громаді, чи області, чи державі, якщо не буде належного доступу до цих об'єктів, то і не буде належного туризму. Проїжджаючи відремонтованою дорогою державного значення, наприклад, в рамках великого будівництва на сьогоднішній день, відновлено тільки за останні два роки 6 тисяч кілометрів доріг державного значення. Відповідно, проїжджаючи ними, ми насолоджуємось і бачимо вказівки на музеї, інші історико-культурні об'єкти, куди хотілося б під'їхати. От мені особисто, там, проїжджаючи з Західної України до Києва, декілька разів хотілося звернути, але побачивши ту частинку дороги, яка не на балансі Укравтодору, яка не відремонтована, хоча там насправді, можливо, вже йде відреставрований є музей або якась фортеця, просто не хочеться бити підвіску і втрачати час потім на ремонт чи на шиномонтаж. Відповідно, має бути комплексний підхід, має бути синергія між органами державної, центральної і місцевої влади, між обласним рівнем також не слід забувати, що в них є відповідні субвенції на дороги. І в цьому році їм додатково ще до тих 35% дорожнього фонду, буквально на тому тижні, додали ще 1,5 мільярда гривень, які вони можуть цілком ціленаправлено спрямувати на розвиток внутрішнього туризму в межах області.
саме на під'їзні шляхи до об'єктів історичних і культурних. Ще краще, якщо це буде, як сказав колега, в рамках конкурсного відбору, в рамках грантів, щоб не тільки об'єкт, наскільки він інноваційний буде, наскільки він буде дигіталізований, але і наскільки буде транспортне сполучення до нього реалізоване. Чи велосипедний маршрут, як додатковий елемент, наприклад, добре, є дорога державного значення, є 5 кілометрів дороги комунальної там, чи місцевого значення, а на неї зараз немає коштів. Але зробимо, так скажемо, синергію, державне таке приватне партнерство. Зробіть карман, поставте тут паркінг, поставте паркінг з велосипедами або електросамокатами, і люди доберуться, власне, велосипедною доріжкою до того музею. І не треба, якраз це буде і безпека, тобто і екологія, і туризм внутрішній. І ми ще покажемо приклад іноземним державам, як можна розвивати туризм, не витрачаючи великих коштів. Тому що дійсно для України коштів на дороги ніколи не вистачало до створення дорожнього фонду. Зараз їх вже є багато, але їх теж не буде ніколи вистачати в повній мірі. Хоч є і належне, і ритмічне фінансування, однак така протяжність доріг, яка нам дісталась після розвалу Радянського Союзу, яка 30 років занепадала, ця дорожня галузь, сьогодні просто так взяти і за 5 років відновити неможливо. Тому є стратегічні пріоритети, є сьогодні міжнародні маршрути, в першу чергу транснаціональні маршрути, є під'їзні шляхи до контрольно-пропускних пунктів. Я думаю, спільно з Укравтодором, спільно з Міністерством інфраструктури, вчора теж, до речі, з цього приводу спілкувався там з групою підтримки реформ, вони теж вбачають необхідність об'єднання сил різних рівнів влади, і я як експерт з децентралізації буду допомагати спілкуватись в рамках такого проєкту «Transport City Project», який допомагає великому будівництву в малому будівництві, тобто велике будівництво в громадах. І якщо є об'єкт, який стратегічно важливий для громади, для району, для області і для держави, ну, наприклад, там якась транспортна розв'язка, але є і об'єкти, як там Хотинська фортеця або ще якісь об'єкти, які історично важливі для нашої держави, то можна було б скоординувати зусилля, в залежності від того, на чому воно балансі, прописати дорожню карту, і кожен проспівфінансує, чи це буде з державного та місцевого бюджету, чи це буде з державного місцевого, а також і державно-приватне партнерство. Ну, ми готові до співпраці і звертайтеся, я теж готовий включитися в таку плідну роботу. Дякую. Пане Вадиме, у мене одразу до вас буде незручне питання. Воно стосується процесу, який насправді допомагає розвиватися внутрішньому туризму і взагалі інфраструктурі України. Це покращення, велике будівництво, яке за останні роки, як ви сказали, відремонтувало дуже велику кількість, рекордну за попередні роки, кількість кілометрів доріг різного рівня. Але в той же час ми бачимо невпинне руйнування одного із найцікавіших принад українських доріг. Це так звані автобусні павільйони, зупинки, як ми їх називаємо, музеїчно оформлені. Це унікальне явище в світовому масштабі, тому що ніде в світі ви не знайдете стільки мистецтва в публічному просторі, яке ще й має дуже унітарну функцію захисту тих, хто очікує автобусу. Вони просто зникають. І фактично тільки зараз починається публічно говоритися про те, що розвивається напрямок такий як туризм по об'єктам епохи модернізму, монументального мистецтва України. Але тенденція показує, що нам просто за декілька років вже не буде що в цьому контексті показувати. Як це можна спинити? Це велике будівництво не спинити, а ось зберегти історичні зупинки. Я вважаю, що в рамках експлуатаційного утримання доріг спрямовується достатня кількість коштів для того, щоб зберегти те, що ще в належному транспортному експлуатаційному стані, тільки його дещо підремонтувати. А натомість для покращеного і безпекового питання, і питання захисту, скажімо, від навколишніх умов для тих, хто подорожує транспортом, громадським саме транспортом, міністр інфраструктури дав доручення для Державного агентства автомобільних доріг і для інституту імені Шульгіна при Укравтодорі зібрати перелік типових автобусних станцій, будемо так називати, це малі архітектурні форми, які ми запровадимо
Можливо, в рамках також і державно-приватного партнерства, можливо, в рамках і співфінансування, але будуть якісь типові об'єкти, до яких можна буде долучити ініціативу громад. Тобто, якщо вона проходить там на території громади, вона важлива, можливо, там якусь фреску профінансує громада, да? А держава профінансує саме будівництво нової зупинки. Так те саме стосується сьогодні, стоїть гостро питання надземних пішохідних переходів через дороги державного значення, через міжнародні саме траси. Сьогодні багато, велика концентрація ДТП від, власне, зупинок через наземні пішохідні переходи. Люди, ми втрачаємо і здоров'я людей, і подекуди життя. Відповідно, сьогодні гостро стоїть питання про забезпечення безпечного переходу. І тут також стоїть питання, вчора обговорювали, чи це від держави має бути якась типова конструкція, а до неї вже можна долучати там ініціативи громад. Наприклад, в громаді проживає велика кількість людей з обмеженими фізичними можливостями. Громада хотіла б, щоб був пішохідний перехід, обладнаний ліфтом. Будь ласка, якщо громада може, вона доспівфінансовує. Можливо, це буде якесь підприємство, яке забезпечує роботою на цій території велику кількість громадян. А можливо, це буде якийсь культурно-історичний центр, який дозволить, скажімо, підвищити туристичні внутрішні потоки. І за рахунок того, що люди не тільки пересуваються власним автомобільним транспортом, а також і громадським, тобто їм треба забезпечити належні умови. І тут ми говоримо не тільки під нормальні транспортно-експлуатаційні якісні шляхи, але і говоримо про належні пішохідні переходи, про освітлення, про безпекові питання. Ну і в тому числі про електрифікацію. Все-таки в нас на сьогодні велика кількість електромобілів збільшується щодня. І я думаю, тут стоїть питання також і підведення, власне, потужних ліній електроживлення, встановлення електричних заправок, що також спонукатиме подорожувати. Я кажу це як, власне, власник невеличкого електромобіля. Я з задоволенням в межах його ресурсу подорожую по Україні, і якщо я бачив би зупинку з електрозаправкою біля якогось історичного центру, то мій маршрут пролягав би якраз через саме такі об'єкти. Окей, кажу, пане Вадиме, насправді я ще до вас повернуся. Дякую вам за візитку до цього питання, тому що там є дуже великі труднощі в комунікації. Я ще по зупинках теж зараз чекаю інформації. Я просто знаю, що колеги займалися цим питанням, саме їх збереження, реєстру і так далі. І складнощі часто якраз і полягають в тому, що ті зупинки дуже часто просто сама громада і руйнує. Тобто, коли вони якимось чином не є там, відносяться до балансу автодору чи чогось, і громада вирішує, що ми ж оновимо зупиночку, та, і бах, і ставлять там, видаляють повністю, руйнують цю мозаїку. І тут питання насправді доволі комплексне. Його, по-перше, немає повного переліку всіх тих зупинок, які саме вони є. Так? Тобто ніхто їх не збирав. І якщо б вони були, можливо, був би сенс їх внести в якийсь список спадщини. Я думаю, що якщо є там люди, які там активно займалися, зараз колеги ще напишуть, яка там ситуація, на чому було. Ну, тобто це намагались зробити, якось уніфікувати, але який зараз статус, я з'ясую. І по дорогах теж ще додам, ми зараз якраз сформували список всіма обласними адміністраціями, туристичним бізнесом. Тому що багато доріг до пам'яток вже робляться, але в рамках навіть коли області затверджують з автодором свої дороги, які вони подають, ми паралельно передали Укравтодору перелік саме таких доріг до пам'яток. Тобто, щоб ці дороги врахувати при затвердженні планів, які подає область на то, щоб їм профінансували з дорожнього фонду. І тому ще раз я теж додам тут до того, з чого я починала, комунікація, домовлятись один з одним, говорити, тому що часто нам не роблять дороги. А дайте нам перелік доріг, які потрібно зробити, від багатьох областей зайняло 3 тижні, наприклад, щоб вони дали перелік. Тобто ви навіть не знаєте, що вам потрібно зробити. Та? І от в тому вся велика проблема, що коли ми маємо план якийсь розвитку, план, куди ми рухаємо, що нам потрібно, насправді знайти на це фінансування, домовитись про то, там, подати цей проект до УКФу, подати його на ДФРР, якісно підготувати, коли ми розуміємо, що ми хочемо робити. Набагато легше, ніж коли ми не знаємо, що ми хочемо, і говоримо, що нам нічого не роблять. До слова, буквально з нещодавної поїздки,
в п'ятницю повернувся з Харкова. Там в рамках великого будівництва відновлюється через субвенцію для Харківської обласної державної адміністрації дорога до музею з картинами Пікассо. Тобто є об'єкт, історична пам'ятка, до неї немає дороги. Там зроблений ремонт, не було як під'їхати. Ось облдержадміністрація робить зараз поточний ремонт, на наступний рік капітальний ремонт дороги. 5 кілометрів. Супер. Друзі, я все ж таки пропоную нам завершити представлення всіх прикладів взаємодії, в тому числі, хто присутній за цим столом. Я хотів би зараз запросити до слова Любов Петрову, начальницю відділу економічного розвитку та міжнародної співпраці Хотинської міської ради, яка би змогла би розповісти якраз про те, що ми попередньо говорили, про взаємодію між державним сектором, яким є Хотинська фортеця, і безпосередньо Хотинською територіальною громадою, які мають позитивний і такий якісний приклад взаємодії. Пані Любов, вам слово. Дякую. Як відомо, Хотинщина і сам Хотин – це місто з історією понад 1000 років, а Хотинська фортеця розпочиналося будівництво ще в 13 тисячолітті, тому це є основний історичний, культурний і туристичний магніт нашої громади, і навколо неї ми починаємо розбудовувати наші туристичні маршрути. Зокрема, міський голова Андрій Дринчук визначив це як пріоритетну діяльність нашої міської ради. Наразі теж в міській раді створено агенція розвитку міста саме для того, щоб віднайти оті шляхи комунікації, синергії з державним історико-архітектурним заповідником і налагодити так співпрацю, щоб це приносило користь не тільки державі, як квиточки у фортецю, від яких ми нічого не маємо, а як і одної сфер такого місцевого економічного розвитку. Загалом фортеця – це є центр, куди всі їдуть, понад 100 тисяч туристів щороку, але в місто ніколи ніхто майже не заїжджає, там менше 1%. З цього року ми розпочали активно так бомбардувати усі державні, приватні і міжнародні організації з метою отримання грантових коштів на розвиток туризму. Зокрема, ось я щойно повернулася, можливо, ви чули відзначення 400-річчя Хотинської битви. Це був доволі такий масштабний захід, який вдався лишень завдяки співпраці ДІАС Хотинська фортеця, величезна подяка Буйновській Єлизаветі та, звичайно, міської ради. Цей захід передбачав не тільки дійства в самій Хотинській фортеці, а, зокрема, і залучення локацій в місті. Тобто турист заходив в місто, насолоджувався подіями і атракціями, які були представлені в місті. Звичайно, він залишав кошти в місті, і від цього виграли, я вважаю, всі і місцеві підприємці, які до цієї події теж створили дуже цікаві локації продажу. Загалом саме така синергія допомагає нам і розвивати місто, тому що хто був у Хотині кілька років тому і хто повернувся на це святкування, відзначають, що місто починає оживати. Тому що нехай то тисячолітня історія, але місто має свою молоду душу, молодих активних людей, які працюють. І я хочу сказати, що крім співпраці з ДІАЗом, ми намагаємося співпрацювати із територіальними громадами нашої області. Ми створюємо міжмуніципальні туристичні маршрути. В рамках програми «Добре» у нас є співпраця і міжобласна. Також на фестивалі було, вибачте, під час святкування 400-річчя було започатковано міжнародний фестиваль. Приїхали колеги з гміни Корчини, Вуйдгміни Янзих, і було підписано договір про подальшу співпрацю. Тобто не потрібно зациклюватися на чомусь одному, потрібно шукати різні шляхи. Ми також подавалися і на УКЕФ. На жаль, через невеличку технічну помилку наш проект не був допущений, але ми його знову подамо. Теж і в міжнародній інституції. Хочу сказати, що під час самого святкування теж був дуже цікавий перший в Україні такий фестиваль повітряних змій. До нас приїжджали представники
з книги рекордів Гіннесу України. Це дозволяє нам проводити промоцію нашого краю, залучати туристів, показувати, що у нас є цікавого, і відновлювати, завдяки залученим новим ресурсам, відновлювати наявні історичні пам'ятки. Звичайно, є теж дуже важливим, як уже сказала, інфраструктура, дороги. Ми багато втратили через те, що було затягнуто велике будівництво у нас, але ми потихеньку відновлюємося. Я дуже сподіваюся, що ковід не стане на цьому перетином, на цьому шляху, і ми будемо далі продовжувати. Дякую. Дякую, пані Любов. Нас ще є на зв'язку Єлизавета Буйновська, директорка Державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця. Я думаю, що їй буде що додати, тому що вона якраз представляє державний сектор в цьому питанні. Пані Єлизавета, доброго дня, ви нас чуєте? Зараз ми увімкніть, будь ласка, у вас звук. Доброго дня. Тепер ми доброго дня. Дякуємо, що ви доєдналися до нас. Вітаю вас з минулим святом. І, можливо, ви з нами поділитеся вашим баченням цієї проблеми, з якою може зіштовхуватися ваш музей, або навпаки сказати, як цю проблемами можна працювати, на прикладі взаємодії з Хотинською територіальною громадою. Ну, якщо ви вже всі чули попередній виступ Любові, в нас так склалося, що в нас все добре з місцевою владою. Ось прикладом, я знову ж таки повторюсь, є наше спільне проведення ось такого фестивалю. Це є подієвий туризм, який надзвичайно популярний не тільки в Україні, і він є найцікавішим для відвідувачів, для туристів. І саме цікаві якісь події, які відтворюють ту чи іншу сторінку історії нашого краю, а наш край надзвичайно має багато історію. І тому ось саме приклад з цього проведення цього фестивалю є показом того, що в нас все добре і ми готові до співпраці і співпрацюємо спільно. Тому що, як було вже сказано, ми навіть спільно писали на УКФ, подавалися для того, щоб відзначити, святкувати 400-річчя Хотинської битви, але щось не склалося. Тому ми окремим наказом було видано міністром культури та інформаційної політики про проведення форуму в рамках цього ж фестивалю. Таким чином, ми готові до співпраці і наразі також розглядаємо майбутньому, що на наступний рік, можливо, теж буде проведено якесь цікаве дійство і будемо працювати. Також, що стосується розвитку, скажімо так, якихось історичних будівель, у нашому місті є досить велика кількість цікавих історичних будівель, які є пам'ятками місцевого значення. І тому неодноразово вже ми спілкувалися з головою нашої ТГ, тому що в нас трошечки більший досвід в плані реставраційних робіт. І наразі вони роблять проєктно-кошторисну документацію на будівлю нашого, у нас є в місті, до речі, театр ХЖДЕО, і планується подавати на програму «Велика реставрація», яка зараз у нас впроваджується в повному обсязі в самому заповіднику. Ми реставруємо досить велику кількість об'єктів і сподіваємося до кінця року завершити і оборонні мури. Тому ми спілкуємося з Андрієм Тренчуком про те, щоб і все-таки театр, який відреставрують, і буде гарно зроблене приміщення, яке теж буде, до якого будуть приїжджати туристи не тільки з України. Дякую, пані Єлизавета. У нас ще має доєднатися до нас сьогодні Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Я думаю, поки їй не вдається доєднатися, ще раз, можливо, вона спробує. Зараз я попрошу, щоб колеги кинули мені лінк ще повторно, і я перешлю її. А паралельно хотів би перейти до обговорення ще одного кейсу, пов'язаний з однією громадою, яка
яка знаходиться на самому сході України, на півночі Луганської області. Це Біловодська територіальна громада, яка має про що розповісти і найголовніше має що показати. Я зараз попрошу для того, щоб пожвавити попередню дискусію і для того, щоб пані Мар'яна на кінець побачила про те, про що ми вчора говорили, про цей унікальний комплекс кінних заводів, про які мало хто знав донедавна. І потім ми, власне, надамо слово голові територіальної громади і ініціатору цього проєкту «Біловодська столиця кінних заводів України» Геннадію Вироскуну слово. А зараз, будь ласка, для вас всі відео, яке створене в рамках проєкту, який реалізовує Український культурний фонд за підтримки так само Українського агентства розвитку туризму. Історія. Я думаю, що для більшості глядачів це було відкриття, як і для мене, що є такий унікальний комплекс, який є не лише туристично привабливим, а й має величезний потенціал в різних сферах, не лише для громади, для регіону в цілому. Донедавна мало хто про нього знав, зараз маємо можливість про нього більше говорити, але якраз на прикладі цього кейсу ми зіштовхнулися з цілою низкою проблематик, які оточують можливість повноцінно розвивати цей проект як повноцінний туристичний маршрут, як невід'ємну економічну складову для розвитку громади. Тому що мова йде про 4 кінні заводи, які знаходяться в 4 маленьких селах довкола Біловодська. І тут виникають логістичні проблеми, і тут виникають взаємодія з державним сектором, і тут виникає ціла низка інших проблем, які з одного боку потрібно максимально швидко вирішувати, а в той же момент розумієш, що пришвидшити дещо, ну, на жаль, неможливо, а дуже хочеться побачити ці заводи, а до деяких навіть важко під'їхати, про що ми, власне, і говорили. Так, власне, тільки на конях, можливо. Да, до речі, на відео і на цьому постері ви бачите монумент. Це один із небагатьох в світі монумент живим коням. І, на мою думку, один із найкращих в своєму роді. Унікальний просто об'єкт монументального мистецтва. Він знаходиться безпосередньо на в'їзді до села Новоолександрівка, де знаходиться Новоолександрівський кінний завод. І тут є
є представниця, директорка цього кінного заводу. І, власне, туди найгірша дорога, на жаль. Ну, тоді, навіть, щоб під'їхати до того пам'ятника. А? Так. Власне, я перепрошую, все ж таки, я хотів би, щоб до нас доєдналася Євгенія Кравчук, яка з нами зараз по Зуму має з'єднатися. Це, нагадаю, народна депутатка України. Вона заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, доброго дня. Дякую, що змогли доєднатися. Скажіть, будь ласка, ви раніше чули про кінні заводи Біловодщини? Ні, я не чула про кінні заводи Біловодщини. Я думаю, що в нас дуже багато є місць, особливо в маленьких громадах, про які не чули навіть жителі цієї громади або сусідньої громади. Бо я, наприклад, заново відкриваю для себе Тернопільську область. Я звідти родом, я зараз в місті Чортки перебуваю. От коли почала займатися темою туризму, от відновлення, там реставрація замків, то дізналась дуже багато нового. І я можу, от, на прикладі громад Тернопільської області розказати якісь хороші і погані приклади, так як громади взаємодіють з пам'ятками державної, ну, державного значення. Я так розумію, що це все-таки основна тема, так, нашої розмови. От по прикладі Чорткове, я можу сказати, що це хороший приклад, бо, пам'ятаєте, була така велика дискусія, а чому ті чи інші пам'ятки от першими потрапили в велику реставрацію. Як не дивно, реставрація, як і ремонт, він починається з проекту. І виявилося, що всіх цих пам'яток, навіть державного значення, дуже мало готово проектно-кошторисної документації. І от на прикладі Чортківського замку і громади Чорткове, це той хороший приклад, бо міська рада виділила кошти на оплату проектно-кошторисної документації для пам'ятки державного значення, який входить в заповідник замки Тернопіль. Відповідно, громада буде мати теж якийсь позитивний від цього результат після реставрації, після збільшення потоку туристів. І це добре для місцевих рестораторів, це добре для тих, хто хоче там продавати якусь крафтову продукцію. Ще один хороший приклад взаємодії громади і, знову ж таки, заповідника замки Тернопілля, але в іншому містечку в Тернопільській області – Скала. От скажіть, чи ви чули про містечко Скала? Хтось? Я чув. Ви чули, дуже добре. Так от, заповідник і місцевий бізнес і громада зробили дуже невеликий такий напівдня маршрут, який складається з відвідин замку і з відвідин равликової ферми, яка знаходиться за 15 кілометрів від замку. В принципі, ну, речі, які так ніби не очевидні, так, щоб їх можна було поєднати. Але, тим не менше, це теж роблять, і це приклад там взаємодії з громадою. Так само роблять із відвідуваним, наприклад, цироварні, чи з відвіданими містечка там Козова, де роблять крафтове пиво. І це той нормальний приклад, який можна показати, що так і має бути. Дякую вам дуже. Скажіть, будь ласка, ви представляєте профільний комітет, і дуже було би цікаво дізнатися, чи є зараз на порядку денному розгляд якихось законопроєктів на підставі звернень від громад, що стосуються допомоги, оці налагодження взаємозв'язків, в тому числі, наприклад, як ми сьогодні говорили, можливо, врегулювати питання з великим будівництвом, в рамках якого зникають зупинки на автодорогах. Можливо, є якісь напрацювання, про які мало хто знає, але вони могли би врегулювати ці нарікання одне на одного, бо ми сьогодні почули, що іноді громада знищує зупинки, спираючись на те, що це Укравтодор, чи навпаки. Дивіться, ви знаєте, я теж через це пройшла, бо в Тернопільській області зробили дорогу М-19, і по ряду по цій дорозі вона йде повністю з півночі на південь. Були деякі звернення від громад щодо того, що от була зупинка все життя тут, а тепер зробили тут. Але відкрили правила дорожнього руху, і виявилося, що та зупинка, де завжди пиняв маршрутку водій, вона не відповідає правилам дорожнього руху, бо там розворот, там поворот,
І це, ну, просто до цього людей наражали на небезпеки. Але, в принципі, «Укравтодор», він, до речі, дуже відкритий при великому будівництві до облаштування ще доріг. Бо зараз, окрім того, що, і це теж плюс для громади, до речі, окрім того, що роблять дороги, тепер в цій проєктно-кошторисній документації є ще й облаштування обочин, тротуарів на території населених пунктів, через які йдуть дороги державного значення. А ще, крім того, входять в проєктно-кошторисну документацію освітлення, які теж є в населених пунктах. Тому, ну, мені здається, що якщо є якісь випадки, які не порозуміють, то вони мають вирішуватися за правилами дорожнього руху. Але в тому, що «Укравтодор» зараз іде на зустріч в плані облаштувань тротуарів і освітлення, які є на території громад, це не на території між громадами, то це, ну, абсолютно точно. З приводу законопроєктів, які на розгляді в комітеті і під комітеті профільному, то найбільше все-таки законопроєкт, який стосується туристичної сфери загалом, це закон про туризм. Не знаю, чи пані Мар'яна Олеськів говорила про нього, але ми його готуємо зараз до другого читання. Зараз проходять робочі групи, і десь на листопад, на другу половину листопада, ми би хотіли його вже проголосувати в другому читанні в залі. Що цікаво для громад в цьому законопроекті, це те, що туристичний збір, він буде мати цільове використання для сфери туризму. Тобто, ну, звичайно, що більш актуально для великих туристичних міст, де є готелі, де є місця для, так, для того, щоб люди ночували, і, бо саме так збирається туристичний збір. Але це, ну, такий хороший початок. І разом з бізнесом громада буде вирішувати, куди саме ці кошти витрачати, чи облаштувати якісь вказівники на території цього міста, чи там, не знаю, купити трактор і чистити пляж. Дякую вам дуже, дякую величезне за те, що ви доєдналися до нас безпосередньо з регіонів і тим самим ще прорекламували можливість відвідати вашу малу батьківщину, Тернопільську область, яка для всіх асоціюється в першу чергу з величезною кількістю замків, які, з яких можна провести, напевно, рік туристичного життя, не виїжджаючи за межі Тернопільської області. А знаєте, ми робили теж такі недавно прес-тури, круглий стіл. Дякую, Мар'яна також була в Зварському замку. Ми це робили саме про туристичний потенціал і співпрацю держави і громад. Саме цьому був присвячений цей круглий стіл. І ми всі вийшли звідти з такою, знаєте, фразою, що Тернопільська область, її можна назвати перша крафтова область України. Все по-домашньому. Дякую вам дуже. Власне, є можливість переконатися в тому і обов'язково відвідати Тернопільську область. На власному досвіді говорю про те, що це область, з якої можна не виїжджати рік, будучи туристом, і ти там не знудишся. Дякую вам, пані Євгенія, дякую, що змогли доєднатися, дякую, що прорекламували свою малу батьківщину, і дякую, що ви озвучили деякі моменти, про які ми зможемо пізніше поговорити в рамках обговорення. Все ж таки, переходимо до вас, пане Олег. Нагадую, голова Біловодської селищної територіальної громади. Вам слово і обговоримо ваш кейс. Кнопочку. Доброго дня, шановні присутні. Дякую за запрошення. Вважаю, що це перший крок нашої зустрічі. І Геннадій Яключ, дякую те, що так сталося, що ми тут. І це буде перший наш крок для того, щоб ми зробили дійсно гарні речі у себе на Біловодщині, так як ми сьогодні зробили бренд, і ми хочемо, щоб наша громада звучала, і ми, і як у нас на бренді є, то Біловодщина – це столиця кінних заводів України, так як у нас на нашій території знаходиться 3 кінних заводи. І це дійсно дуже гарна історична спадщина, але дивився ролик, думав, що ж так гарно, як би так гарно сказати, а серце стукає. Чому? Тому що ти розумієш, що раптом це все може пропасти, і ми не будемо мати ту історичну спадщину, на якій базується наше коріння Біловодщини, так як Біловодщина – це були кінні заводи, біля яких… Так, імператорські кінні заводи, які люди тут жили, працювали, і ми маємо корні тих людей. Сьогодні так сталося, що є історична спадщина
культурна – це ті приміщення, і є земля, навколо якої, ви бачите, кожного року у нас ідуть війни, до яких ми не маємо ніякого відношення, але ж вони є, це земля. Три кінних заводи – це 13 тисяч гектар, і поки не буде врегульоване це питання між громадами, між державою, і чому сьогодні все це може пропасти? Тому що ну, ми готові до спілкування, ми готові робити кроки на зустріч. Кажу, що це будемо вважати той крок на зустріч, щоб ми разом з Конярством України зробили гарне для Біловодщини і для цих заводів. Тож на 22-му році 200 років буде у нас Нововолимирівському кінному заводу, через 4 роки у нас Новоолександрівському кінному заводу 200 років, тож ми зі свого боку готові культура, якісь програми, кошти, щоб це так, фінансування, це ж історична подія. Тому звертаємось, маючи нагоду, до Конярства України, будь ласка, давайте спілкуватися, яким чином ми це зробимо. У нас є фестиваль «Золота підкова», який ми зробили. На жаль, в тому році нам ковід не дав провести. Також через Біловодщину проходив «Чумацький шлях». У нас є бажання провести також фестиваль «Чумацький шлях». Є багато наробіток і будемо працювати в цьому напрямку. Що стосується доріг, хочу додати, так, це дійсно дуже гарно, що сьогодні, якщо подивитись два роки тому, яка була дорога на Біловодщині. На Біловодщині дійсно сьогодні дякуємо, що так сталося. І сьогодні у нас є логістика, ми можемо до Сєвєродонецька, до Харкова дуже гарно доїхати. Але ж маленьке питання до «Укравтодору», маючи нагоду, коли пишуться проекти з місцевою владою, мабуть, це не тільки наше питання, я так вважаю, з місцевою владою, у ті проектанти, чи вони приїжджають через це селище, яке через, от, наприклад, через Біловодськ пройшла дорога. Дякуємо, все гарно, дійсно, бордюри, водовідведення, є багато питань, є багато питань. Чи виїжджали на проєктування, чи дійсно бачили вони, як оте селище, через яке проходить дорога, чи писалось воно в кабінеті. Тому що є такі питання, які треба узгодити, його прописали без нас. І сьогодні ми вже маємо по факту, і потім дуже ж непросто зробити це коригування. Тому я думаю, що якщо це буде зробити раніше, ну, буде зроблено раніше в місті з місцевою владою, на початок селища, кінець селища, проконтактували, які нюанси зразу узгодили, і потім це буде легше, менша затратність. А я перепрошую, якого значення дорога? Державна чого його мілове? Державна дорога. МК. Да. Ну, мало бути погодження з місцевою владою, а місцева влада вже проводить, ну, не було, хоче проводити, ну, чи не хоче проводити. Не було. Є питання, ну, ми понаписували багато листів, десь щось ми змінили, але ж є такі речі, які вже змінити є неможливо. Ну, що ще можна сказати? Люблю свою Біловодщину і бажаю, щоб і туристичний потенціал, і людський, ми хочемо, щоб нас знали, щоб до нас люди приїжджали. Є підприємці, які вже зробили у нас, є де жити, раніше це була проблема. Так, будемо розвиватися, чекаємо. Сьогодні на фанатах тримається. Ентузіастах. Так, так. Дякую вам. Дякую, пане Олеже. Геннадій Верескун, директор краєзнавчого музею, ініціатор створення цього проєкту «Біловодськ – столиця культурних заводів України». Шановні друзі, доброго дня. Мені теж хочеться сказати декілька слів, тому що, мабуть, визначальним є те, що ми зібралися сьогодні. Я дуже вдячний організаторам цього заходу і проєкту нашого за підтримку його. І питання, яке стоїть, як же виживати нам, як нам співпрацювати, коли основні магніти знаходяться не в наших руках. Так, все звалилося на громаду. Так, громада робить. Ми слухаємо зараз усі слова. Треба стратегію, треба плани, треба точки дотику, треба нам, треба.
А робот – то це тільки одна громада. Ми не відчуваємо тої підтримки, тої потенціальної, того потенціалу і запалу, який би йшло від державних інституцій. Мені приємно відзначити в тому, що єдина структура на сьогоднішній день, яка визначає культурну спадщину при Міністерстві культури – це Український культурний фонд. 3 роки йому, але, розумієте, він не просто співпрацює, він не просто працює, він дає можливість гарантування, він дає можливість перспективи, він дає можливість майбутнього, він дає можливість нам у свої плани, які у нас є, притворювати в життя. Ви сьогодні, був ролик, який ви побачили, я розумію, що в нас часу мало, і скільки разів звучало «єдине в світі», «єдине в світі», «єдине в світі» та «єдине в світі Біловодщина», «єдине в світі наші кінні заводи», які були центром імператорських конюшенних канцелярій, вони були у нас. 4 кінних заводи. Ну чому, коли ми прилітаємо у Варшаву, прилітаємо там у Вену, там їздять коні, такі фаєтони, такі, а в нас цього немає, ми не можемо його зробити. Ми сьогодні зайшли зараз у це прекрасне приміщення, вас вітає цей бікборд «Біловод – столиця кінних заводів України». Але я впевнений, що нема в конярстві України. Я впевнений, того, що розумієте, так ми самі по собі, вони самі по собі, а взаємодії той немає, мені здається, коли та ініціатива, яка була із знизу вийшла. І ця ініціатива – це був виклик державі, виклик всьому суспільству організувати навколо оцього проєкту все наше громадське суспільство, яке об'єдналося у єдину, першу в Україні ОТГ всім районом. Вони не поділилися на корита. Тому вони всі об'єдналися і сказали, давайте тільки навколо своєї культурної спадщини. Тому теза була одна. Не може бути бідним населений пункт, який має велику культурну спадщину. Дякую. Дякую, пане Євгене. Геннадій Яковичу, дякую за вашу ініціативу, про активність і за цей унікальний проєкт. Я думаю, що ми почули багато. Я думаю, що ми багато чим маємо тепер іти далі. І я хотів би перейти до обговорення. Власне, хотів би надати слово Ані Іванівні, яка є директором Новоолександрівського кінного заводу. Можливо, вона нам більш детальніше озвучить, в чому ж, власне, проблематика. Чому в повній мірі заводи самі не можуть взаємодіяти з територіальною громадою в контексті розвитку цього туристичного маршруту? Я попрошу дати мікрофон, будь ласка. Доброго дня. Так сказать, по рождению россиянка, разговаривать буду по-русски. Уже вбачаю, так как говорится. Но, тем не менее. Да, вот это подсказывает, что патриотка, да, в общем-то, наверное, гораздо больше, чем некоторые, которые живут на Украине, не знают того богатства, которое на ней есть. Тільки в Україні, це важливо. В Україні, хорошо, спасибо за поправочку. Значит, смотрите, вот вопрос о том, почему мы не можем співпрацювати с громадою. Ну, такой вопрос в принципе еще как таковой не стоял. Мы государственные предприятия, ну вот вообще-то, наверное, редчайший случай, когда 4 конных завода, находящиеся на очень близкой территории, и 4 предприятия в своей истории никогда не бывшие в частных руках, всегда бывшие государственными. И мы всегда, так сказать, и контактировали с государственными органами. До этого с Министерством сельского хозяйства, потом с большей мере с администрациями областными, районными. А когда создалась громада, практически не были разработаны
связи, на каком основании мы можем с ними работать? Допустим, если у нас есть некоторые распоряжения вышестоящих организаций, может быть, они не совсем соответствуют интересам громады, но тем не менее мы выполняем то, что у нас нам дает наши вышестоящие организации. Здесь, наверное, нужно на уровне министерств решать эти вопросы. Даже само конярство Украины как таковое, оно предприятие подчиненное, и оно тоже будет решать эти вопросы только после того, как это утвердят в министерстве. Сейчас мы относимся, ДП «Конярство Украины» относится до Министерства экономики. Вот. Ну, немножечко хотелось бы буквально несколько слов о том, что вообще представляет Беловодщина как таковая. Это вообще-то, если разбираться по большому счету, это туристический Клондайк. Это Клондайк для создания не только туризма, но и оздоровительного туризма. Это возможность. У нас есть там великолепные местные травы целебные. Занимаются люди, которые делают сборы, так сказать, лечебные. Есть источники лечебные. Это все на одной этой территории. Из-за того, что, наверное, там комплекс очень больших, сама территория имеет такие свойства для проживания людей, лошадей, все чего угодно. Скорее всего, именно она была и выбрана в свое время царским департаментом для построения этих четырех конных заводов. Потому что по всей огромной территории бывшей Российской империи такого места просто нет, оно уникально. Дякую дуже, пані Анно. Величезна вам дяка ще за те, що ви власною працею змогли не лише вберегти завод, а фактично його свого часу відновити, відродити, тому що я пам'ятаю, коли ми були у вас в гостях, ви влаштували нам незабуваємо екскурсію, познайомили власне з вашими вихованцями унікальною породою, яка була виведена безпосередньо у вас на Олександрівський ваговоз. І ми дізналися тоді, що коли ви почали працювати, у вас було там поголів'я, яка налічувала декілька одиниць, тепер це одне із найбільших поголів. І, власне, ви озвучили дуже важливу тему, проблематику, яка заключається в тому, що є об'єкти, які самі по собі є мають історичну культурну вагу, є пам'ятками історії, в тому числі національного значення, є потенціалом для розвитку туризму в цілого регіону і, в першу чергу, Біловодської територіальної громади, але знаходиться в державному підпорядкуванні щось специфічному. Це конярство, яке підпорядковується Міністерству аграрної політики. Не пам'ятаю, як воно детально називається. Раніше це ще було Міністерство економіки. І для того, щоб, наприклад, зараз потенційний турист приїхав до цих заводів, надихнувшись тим всім, що ми робимо в контексті цього проєкту, його просто не пустять, тому що немає відповідної практики і інструментарію для цього, і вони заводи є заводами. Будь ласка, ви можете відповісти, ви хотіли відповісти. Декілька слів. Як ми почули вже дійсно сьогоднішньої теми круглого столу, в нас насправді є озвучені і можливості, є і певні проблеми, але ми розуміємо, що є спільний знаменник у цій нашій сьогоднішній дискусії, це є планування і синхрон. Тому чітко лише правильне планування громади, і тут я з колегою погоджуюсь, а в деякій мірі і не розділяю його думку, тому що дійсно планування в першу чергу має розпочинатися в громаді із синхронних дій місцевого бізнесу, науковців, істориків, керівництва громади і, звичайно ж, у відповідності до тих стратегічних планів, які є в кожному регіоні. Адже якщо громада бачить перед собою певний план розвитку, наприклад,
туристичного продукту, на базі якихось історичних місць, тут дійсно має бути синхронізація дій. І дуже приємно, що аж нарешті в Києві і директор цього заводу, і голова громади можуть зустрітись. Я думаю, що і на території області ви могли це зробити. Яскравим прикладом є тому і Хотинщина, де я і народився і виріс, коли сьогодні за останніх років 10 там дійсно були певні якісь непорозуміння між керівництвом фортеці і керівництвом громади, чи навіть місцевої влади, але сьогодні бачимо чіткий синхрон дій. Тобто є рішення державних центрального органу виконавчої влади, який відповідає за певний історичний, за цю історичну пам'ятку, і так само керівник громади, який сьогодні правильно планує свій розвиток. Адже ми, визначаючи свій план розвитку, бачимо певні можливості, і це все має бути синхронно побудовано. Якщо є історична пам'ятка, до неї автоматично має бути заплановано розвиток супутньої інфраструктури, дорожньої інфраструктури і інших речей, адже розвиток цього туризму на певній території, він за собою потягне і розвиток супутніх галузей, як ми вже це раніше говорили. Тому тільки правильне планування розвитку громади, в тому числі і розвиток туризму, і будь-якої іншої галузі на території громади, це все має бути синхронно. І яскравим прикладом хотів би нагадати, тому що сьогодні звучало, що десь немає якихось порозумінь між центральними органами виконавчої влади. До речі, між нашим міністром розвитку громади території і міністром розвитку культури ще в січні місяці, коли здійснювався прийняття рішення по секторальній підтримці за кошти ЄС, були синхронізовані дії, адже ті проекти, які реалізовані в рамках секторальної підтримки, це, як на початку я зазначав, є 17 проєктів на суму понад 180 мільйонів гривень. І так само в рамках великої реставрації теж були синхронізовані, адже певні якісь за рахунок субвенції по секторальній підтримці можна було зробити, реалізувати певні проекти, і так само в рамках великої реставрації теж можна було це зробити. І тому тут дуже важливо було саме робота по узгодженню між центральними органами виконавчої влади. І наступне ще дуже важливе питання – це підхід, тому що у нас сьогодні аудиторія, звичайно, це є керівники громад і представники територіальних громад. Це якісна підготовка тих проєктних пропозицій. Адже одна ідея або будь-який інший, якщо є, ми знаємо, історична спадщина чи якийсь культурний об'єкт, і голова громади чи керівництво громади хоче його розвивати. Але не готуючи якісний проєкт, він потім не має можливості відібратися через будь-який механізм, чи це через Український культурний фонд, чи це в рамках секторальної підтримки, чи будь-яких інших субвенцій і державної підтримки. Якісний проєкт, який підготовлений, він має базуватися так само на комплексності. Тобто, якщо тільки будемо говорити про якийсь один елемент розвитку туристичного продукту і не враховувати комплексність, такий проєкт підтримки не зможе підтриматися чи експертами з Українського культурного фонду, чи з інших джерел. Яскравим прикладом у нас по програмі розвитку туризму по секторалці подавалося близько 200 проєктів, але все ж таки відібрано було лише 17, там, де врахований повністю комплексний підхід. Тому при підготовці проєктів, які направлені на розвиток туризму, тут так само мають керівники громад звернути велику увагу. Дякую. Дякую дуже. Можна хвилинку, вибачаюсь. А можна мені питання ще? Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, ви директор цього державного підприємства, яке в Києві базується. Скільки ви? Я директор фондового заводу, пам'ятник. Одного з. А директор самого підприємства в Києві базується? Ага, його немає. А скільки вас виходить загалом в державному підприємстві? Скільки є таких заводів? Чотири знаходяться... Четверо знаходяться в Луганській області. І ви чотирьох керівник, чи одного? Одного із них. В кожному є окремий керівник? Так, да, керівник філіалу. Ну, вопрос здесь в чому? Тому що, ну, громада не зовсім... І, може бути, розвиття туризму, я як-то одразу на це не звернула увагу, розумієте? Ми діюче підприємство господарське. Ми працюємо, ми виконуємо роботу. Так, для того, чтобы развивать туризм совершенно не на, так сказать, собственные инициативы и за счет своего свободного времени, а конкретно занимаясь этой проблематикой, нам нужно
согласование с вышестоящими организациями, о чем я уже сказала. Нужен дополнительный штат работников, это тоже согласование с вышестоящей организацией. Карантинные обмежения, то, что касается ветеринарии, вот эти все вопросы, они могут решаться не на моем уровне и даже не на уровне директора конярства Украины. Оно может все это решаться только на уровне министерств. То есть громады должны выходить туда, выше. Це, а таке питання, до чого вони повинні вихід? Тобто для того, щоб випускали, то в чому є конкретна проблематика, можливо, громада може озвучити? Що, тобто перелік проблемних питань, ви розумієте, які потрібно вирішити? Пускати. Що значить пускати? Просто пустить человека на работающее предприятие, где ходят кони, это самое, производственный процесс. Люди настолько думают, что это все легко и просто, лезут под лошадей, травматизм, это все опасно. Нужны отдельные лошади, на которых можно, допустим, даже покатать тех людей. Отдельные люди, которые этим заниматься будут. Ну, звісно, потрібен підхід державного підприємства як суб'єкта господарювання до того, як воно розвиває з точки зору туризму даний об'єкт. І це відбувається сьогодні на таких підприємствах, як металургійні комбінати, на які пускають туристи. Якщо хтось був за кордоном багато, тобто можна піти на фабрику, де виготовляють BMW. Я колись була, наприклад, в Сполучених Штатах на фабриці паперу на екскурсії. Так у нас це не діє, розумієте, Мар'ян? Тут мова якраз... Перед нами цей вопрос не стоїть розвивати туризм. Перед нами стоїть вопрос... Зараз працюємо, я наведу приклад, є гідроенерго, наприклад. Та? І зараз ми робили промо-тури в Кані на ракетах, тому що наступний рік це теж один з проєктів, який ми плануємо з Міністерством інфраструктури все-таки запустити, це ці відновлення річкових маршрутів Дніпром пасажирських. І, до прикладу, ми їхали в Канів, і одним з найцікавіших відвідувань об'єктів було відвідання Канівської ГЕС. Це діюча гідроелектростанція, на яку є екскурсії, і яка зараз на рівні керівництва ГЕС, гідроенерго, точніше, загалом, обирає 4 таких станції, на яких будуть розроблені туристичні маршрути, певний інтерактив з екранами, зі всім решту, і для того, щоб були розроблені правила запуску саме цих туристів туди. Тому це в силах абсолютно державного підприємства, розробки таких правил, як суб'єкта господарювання і одного з елементів заробітку. Вам тут насправді міністерство не потрібне. Тобто це ви можете зробити самостійно в рамках свого господарювання. Питання бажання більше. Але ми з міністерством також зустрінемося. Це все-таки міністерство економіки, як ми з'ясували. Ми поговоримо, я обов'язково зроблю таку зустріч. Я просто хотіла би зрозуміти, в чому є конкретна проблематика зараз, тобто які питання потрібно вирішити і системно їх вирішувати. Так, будь ласка. Развивать у себя туризм, мне нужно дополнительные затраты нести, увеличение, так сказать, штатного расписания и так далее. Оно утверждается наверху. Порядок разработать. Порядка же нема у нас, правильно? Что значит? Разработать порядок, каким чином это будет? Механизм, порядок. Это делается в целом по всему предприятию. По всему предприятию будут увеличены штаты работников, затраты на задержание того всего 5-10. Будут ли это изначально приняты ветеринарные мероприятия, но это нам спускается свыше. Мы сами таких решений на своем уровне руководителя филиала не принимаем. Я вибачаю, ще одне питання є всіх. Я не доказав, що у нас 6 мільйонів 250 тисяч гривень, це ж заборгованість перед громадою конярства України. І там йдуть судові розбирання. Так? І в чому питання? В тому, що сьогодні ми як громада, на нашій громаді є водопровіди, є дороги, є школи, є дитячі садочки, є позашкільна освіта, це спортивні зали. І тому як громада сьогодні не можемо туди вкладувати гроші ні в ремонти, ні в підтримку цих споруд. А там знаходяться сьогодні наші діти, починаючи від дитячого садочка, закінчуючи школярами.
І це питання вже висить не один рік, і воно до сих пір не вирішено і не вирішується. І яким чином його далі вирішить, ніхто не розуміє. Окей, добре, ми вдаємося в деталі, які вже почули від пані Мар'яни, що вона зі свого боку допоможе врегулювати це максимальне питання. Ми продовжуємо спілкуватися, і найголовніше, я хотів би зараз, перед тим, як ми перейдемо обговорення в зал, зачитати декілька запитань, які сипляться під трансляцію, і, можливо, ми не отримаємо на них всі запитання, але якщо хтось з присутніх захоче на них відповісти, то я би дуже був би вдячний. Ну, одне із питань, чому тільки про конярство мова, це один із прикладів. І він є одним із дуже актуально показовим, і тому ми про нього багато говоримо. Ще є питання, які стосуються, чому питання екології стоять на останньому місці. Ми з пані Мар'яною, до речі, намагалися запросити представників відповідного міністерства. Ну, як бачите, на жаль, до нас не доєдналися. Трохи пізно просто та почали запрошувати, бо ну, якби дійсно круглий, я думаю, що він тільки перший, треба буде продовжувати, але от конкретний випадок нам просто багато показує, тому що бажання немає. Коли немає бажання на рівні філії, то відповідно воно ніколи в житті не виникне. Ну, не сидить просто людина в міністерстві економіки, яка координує це державне підприємство, і не думає, о, що ж мені таке ще зробити. Та? Тобто ця ініціатива має йти знизу. Те, що воно абсолютно реальне, і це є бізнес-проект в тому числі. Тобто, коли їдуть туристи, туди їх пускають, відповідно, вони оплачують за це кошти, і це приносить один з прибутків державному підприємству також. Тобто, це не збитковий, коли треба збільшити штати, тоді ми будемо щось робити. Тому, напевно, все-таки, ну, може це має стати приватним підприємством, може є час йому піти на приватизацію для того, щоб воно почало ефективно працювати. Ну, це цілком погоджуюсь з позицією. Я хотів би, дійсно, глядачі мають рацію, перевести з тільки обговорення питання, де є дійсно проблема. Цю проблему точково можна її вирішити за допомогою двох міністерств. Яскравим прикладом порозуміння є, для прикладу, один із проєктів, який ми реалізуємо Мінрегіоном спільно з Міндовкілля, створення глемпів в національних природних парках. Приблизно аналогічна ситуація, коли національний природний парк, де казалось, що не в деяких за рішенням деяких керівників неможливо створити глемпіни для відпочинку туристів. Сьогодні такий проект прекрасно реалізується. Да, синхронізували зусилля, 2-3 наради провели робочі з Міндовкілля. Сьогодні, і до речі, ідея ця виникла саме в керівництва одного із національних парків. Тобто, в керівництва є бачення, є розвиток туризму на своїй території. Вони сьогодні пропонують ідею. Цю ідею зробили в конкретний проект, отримали фінансування за рахунок секторальної підтримки і реалізується сьогодні. Проект буде створено в 4 областях: Донецька, Івано-Франківська, Львівська і Закарпатська область на території 4 національних природних парків по 8 глемпів для того, щоб можна було зустрічати туристів. До речі, ці глемпи будуть обладнані повністю всім матеріально-технічним оснащенням за сучасними технологіями, де можуть туристи відпочивати. Територія національного природного парку. Ніби з однієї сторони теж є якісь обмеження певні, але коли є бажання, як цілком погоджуюсь з пані Мар'яною, є бажання, тоді можна зробити. Ну, я думаю, що присутність тут директорки цього заводу говорить про бажання, а відсутність конярства і міністерства говорить про інше. Ну, тому я думаю, що це не проблема заводів, бо якраз заводи сигналізують про те, що вони готові, але їм потрібно відповідне розпорядження згори, бо в іншому випадку вони не можуть. А звернення є? Звернення є до них. Немає реакції. Відповіді, навіть не то, що реакції, відповіді. На свой страх и риск. Но мы не отказали еще ни одному туристу. Но, извините, мы от этого не имеем ни единой копейки. Абсолютно. Просто вот люди просятся. Мы хотим, мы очень хотим увидеть. Да приезжайте и смотрите. Мы вам все покажем, все расскажем. Анна Ивановна. Поэтому говорить о том, что у нас нет желания... Ну, я не говорю конкретно про вас, дивіться, я говорю про взагалом державне підприємство. Анна Івановна, дивіться, одну хвилиночку буквально, я добавлю вас. Звернення є нашої громади до конярства в Україні. У них на території кіннозаводу є музей. Унікальна колекція. Але ж він на суспільних засадах. Він не ремонтується, він не опалюється. Громада просить, передайте нам, будь ласка, ми будемо його самі утримувати. Ми знайдемо туди директора, буде все. Не можемо.
Правильно я розумію, що потрібно зробити? Це правила відвідування даних заводів туристами, і відповідно є порядок, не знаю, там якась проект даного розроблений, як би вони мали відвідувати, яка має бути вартість, тарифи і так далі, якийсь бізнес-проект по даному. Тобто це має бути бізнес-план, бо це є підприємство. Та? Там це має бути бізнес-план. Що стосується музею, питання якоїсь передачі його в власність громади, це можливо тут Мінрегіон, яким чином це має відбутися? Точкову проблему треба перевести на слідчу дискусію. Так, дивіться, колеги, я дійсно, ну якби зрозуміла, що проблема існує, вона є там точковою, там це відсутність комунікації дуже багатьох, але вона є показовою, тому що це не, ну, тобто не один такий приклад. І знову ж таки, напевно, можливо, тут ще треба з нашим фондом держмайна говорити, тому що ми маємо, наприклад, ну, якби говорити, держава є певні стратегічні об'єкти. Треба зрозуміти просто, чи дане державне підприємство є стратегічним об'єктом для України. Я не настільки глибоко в цій темі. Але якщо ми говоримо, до прикладу, готелі. От в Києві знаходяться два точно державні готелі. Готель «Україна» і готель «Козацький». Можна туди спробувати поселитись, і це готелі в центрі міста, які неефективно абсолютно управляються державою як власником, тобто державним підприємством. Тому що це не бізнес. Об'єкти, ну, в принципі, єдиний, що є там мінус цього заводу, чому що там є земля, і дійсно, якщо він просто піде на приватизацію, його хтось може приватизувати, і на тій землі почати сільське господарство просто, або будь-що інше, не зберігши ці пам'ятки, так? Тому тут, ну, в кожному конкретному випадку, напевно, треба підходити до цього, має бути хтось лідером, я не знаю, цього руху і бачення, як ви це бачите, там вивчити законодавство повністю. Можливо, є сенс зробити його пам'яткою архітектури місцевого значення, наприклад, та, ці саме будівлі ці, щоб вони не підлягали знесенню. Пізніше шукати під це, можливо, якогось інвестора, писати інвестпроект і виходити тоді просто вже з такою державно-приватним партнерством, коли є державна там земля, державний завод, але хтось це буде інвестувати, розвивати там цей продукт. Тому що державне підприємство, ну, одиниці, тобто ми маємо там державні аеропорти, там Києва, Львова, які дійсно їх розвивають, ми бачимо їх на рівні з приватними аеропортами, та, якимись, які можуть бути. Але тому що це стратегічні теж об'єкти для держави, і там є пасажиропотік, і є інші моменти. Але в більшості саме державних підприємств такого ефективного управління, напевно, не буде. Тому я думаю, що тут може бути шлях державно-приватного партнерства. То і для мене там зі свого боку воно дійсно є цікавим кейсом, в якому ми можемо теж, якщо є там розуміння і бажання щось змінювати, пропрацювати можливі шляхи і спробувати з тим вийти. Але, ну, тут шлях дійсно, ну, треба думати, які є варіанти. Якщо там донорські організації готові це підтримати, пропрацювати, які є можливі варіанти, ми зі свого боку будемо підключати всі дотичні міністерства і думати, як зробити тут такий success case. Окей, пані Мар'яно, дякую вам за відповідь. Дякую всім, хто долучається з питаннями. Декілька разів вже повторилося питання, яке стосується, чому тільки про конярство. Ми зараз говоримо, тому що це приклад з конкретною проблемою, проблематиками, які можна і потрібно вирішувати. І за цим сьогоднішнім столом ми шукаємо механізми взаємодії. Дякую всім, хто задає питання, і прошу продовжувати їх задавати, тому що, як вже сказала Мар'яна, це не остання подібна зустріч для того, щоб випрацьовувати ці механізми, бо мова йде не лише про одне державне підприємство, а в Україні їх досить таки багато, і є об'єкти, які потребують або індивідуального підходу, або, наприклад, систематизувати їх за категоріями і випрацьовувати механізм, які можуть брати і використовувати інші державні підприємства чи інші форми державного управління тими чи іншими об'єктами, які є, повторюся, туристичним магнітом. Хочу прочитати ще декілька запитань, які надійшли у під прямою трансляцією. Одне дуже обширне питання, тому, будь ласка, зараз зачитаю. Воно від Ворохтянської територіальної громади. На території селища Ворохти Надвірнянського району Івано-Франківської області розташований залізничний кам'яний міст Віадук, який не діючий. Міст був збудований в 1894-1895 роках. Його довжина 200 метрів, протяжність центральної арки 30 метрів. Ця споруда має історичну цінність та туристичну привабливість і вже став брендом нашого краю. Щодня його відвідують великі
велика кількість туристів. З метою розвитку внутрішнього туризму та популяризацію туристичного потенціалу Ворохти, селищна рада вивчає можливість створення атракції, використовуючи історико-культурний потенціал існуючої споруди. Однак віадук належить Укрзалізниці, що унеможливлює реалізацію тих чи інших ініціатив. Окрім того, на мосту відсутні перила, а також є ознаки його руйнування, що створює небезпеку під час огляду об'єкту. Враховуючи те, що об'єкт не діючий, Укрзалізниця не виділяє кошти на його реставрацію та не передбачає міст у користування не передає міст у користування громади. У той час громада готова здійснювати заходи щодо безпеки відвідування та зробити віадук гарною туристичною атракцією. Як діяти громаді в такій ситуації? До речі, пані Мар'яно, ви казали, що має бути присутній хтось з Укрзалізниці. Можливо, є хтось в залі? Певно, та не змогли колеги, на жаль, долучитись. Але ми говорили, власне, вчора мали з ними зустріч про такі моменти, як, наприклад, навіть є десь станції. От конкретно даний випадок, я попрошу, якщо може громада нам надіслати це якимось листом на Державне агентство розвитку туризму, ми його тоді далі скеруємо вже до Укрзалізниці і Міністерства інфраструктури, подумаємо, вивчимо його більш детально, що з ним робити. Тому що так, він дійсно є гарним, і ми його бачимо всюди на всіх інстафото і так далі. Власне, його потрібно якось перетворювати. Якщо є сенс, громада, і це дійсно є недіючим, можливо, є, ну, треба вивчити конкретне питання. По залізниці ми теж говорили з колегами, що є декілька станцій, які, наприклад, є громада станції, а потяг там проходить дуже рідко, і вона не повністю використовується, наприклад, залізницею, як саме там, але може бути туристичним об'єктом. І громада бачить, як його розвивати. Бо є приватний інвестор, який готовий щось там робити. Також можете цю інформацію, ми будемо намагатися слідкувати за сторінками нашими Державного агентства розвитку туризму, спільно з залізницею спробуємо, можливо, запустити, зібрати якусь інформацію про такі об'єкти через певну там Google форму або іншими засобами такими, для того, щоб зрозуміти, як з ними далі діяти. Тому що дійсно в Україні туризмом так системно не часто, не багато займались, і такого переліку там туристичних магнітів, які ми почали збирати минулого року, зараз ми, власне, по них робимо оцінку, які з них будуть першочерговими, де найбільше відвідують туристи. Зараз проходять в Україні вперше теж повномасштабні дослідження, вперше за 30 років туристів. Ми будемо опитувати 24 тисячі домогосподарств для того, щоб зрозуміти, яка частка внутрішнього туриста, які, куди вони їдуть по всіх регіонах. То це достатня вибірка для того, щоб мати з маленькою похибкою по цілому по Україні, трішки більшою, але все ж мати інформацію по таких макрорегіонах, як українці мандрують в них. І це нам дасть можливість визначити саме об'єктивно ті об'єкти, які сьогодні становлять найбільший інтерес. В першу чергу на них ми будемо спільно з Міністерством інфраструктури робити, покращувати там інфраструктуру. Паралельно нам треба об'єднувати зусилля для того, щоб саме під ці території пріоритеті стояли там питання ДФРРу. Саме там донорські організації вчили громади, як розвивати туризм. Тому що дійсно, там от одних з коментарів до вашого поста, що всі, кожна громада хоче там розвивати туризм. Дійсно, його можна розвивати всюди, але хтось є ближче до цього процесу, хтось є далі. І ну, ми зараз намагаємось максимально систематизувати і подумати, де саме потрібна державна підтримка. Тому що на всю Україну ми цього зробити не можемо, в нас не такий достатній ресурс, і людський, і фінансовий, але ми можемо почати з пріоритетних і потім поступово рухатись, як і з дорогами, якими 30 років ніхто не займався, і всю Україну, ну, системно мається на увазі, так? Всю Україну неможливо за рік там покрити та дорогами, так само і з туризму. Тому та дякую за цю інформацію. Напишіть нам детальніше, і ми обов'язково... Ми всі запитання, які вже є, і просимо продовжувати їх писати, систематизуємо і передамо відповідні всі структурні підрозділи, органи і інші інституції, які присутні тут, яких ми знаємо, що можуть бути дотичні до цього питання, аби напрацювати подальше
подальшому якусь дорожню карту по тих запитаннях, організовувати подальші круглі столи чи точечні обговорення, чи випрацювання цих механізмів. Без оцих конкретних кейсів, які актуалізують, оголяють проблематику, якими є це взаємодія між одним із державних підприємств, про які ми говорили, дуже важко реагувати. Бо зазвичай про проблематику туризму абстрактно говорять. Абстрактно дороги, абстрактно байдужість, абстрактно ще щось, а потрібно конкретно сконцентрувати. Як, наприклад, цей віадук. До речі, ви хотіли про нього щось сказати? Дивіться, коли працював Міністерство інфраструктури після Революції Гідності, очолював управління стратегічного розвитку інфраструктури і інвестицій. І на той час постояло гостре питання виконання закону про декомунізацію інфраструктури. Ну, взагалі про декомунізацію, а моя задача була декомунізація інфраструктури. Ми провели, заставили державні підприємства, які в сфері компетенції інфраструктури, ЦОВКи, тобто Укравтодор, державна служба, ну, тобто всі сектора, моря, річки, дороги, залізниці, провести інвентаризацію, виявити об'єкти, які мають там ознаки комуністичного режиму, перейменувати, зняти всі ці гасла, вивіски, серпи і молоти і відповідно переназвати. Я думаю, що на рівні міністерства, оскільки «Укрзалізниця» вже є публічним акціонерним товариством, але воно спрямовується, координується міністром інфраструктури, можна зробити доручення і взагалі по всіх галузях, що в межах компетенції міністерства, дати доручення навіть прем'єра, провести інвентаризацію, виявити об'єкти, які, як ось віадук, не несуть ніякого стратегічного значення. І взагалі, як для «Укрзалізниці», наприклад, були лікарні нетиповими об'єктами, які вони утримували. Вони все, що не потрібно, віддали, тільки залишили те, що для штату і для їхніх сімей. Так само було публічне акціонерне товариство, воно є, державна акціонерна компанія ПАДДАК – це дороги, компанія, яка експлуатувала 98% всіх автомобільних доріг України. В неї було стільки нетипового майна, там, вплоть до санаторіїв, там, різних непотрібних об'єктів, що не відносилось до безпосередньої діяльності. Відповідно, провели інвентаризацію, що не потрібно, виставили на аукціон, а було передали в фонд держмайна. І ось таким чином можна буде виявити такі об'єкти, які потім будуть магнітами, і держфонд, фонд державного майна, може тоді його розпоряджатися ним, там, чи передати на власність громади, чи виставити на конкурс для інвестора, чи залучити приватного інвестора, але як кінний, наприклад, як державне конярство, залишити його як стратегічне, накласти якісь мораторії на реалізацію тих земель, якщо залучиться інвестор, ось, щоб зберегти той потенціал, але в той же час привлікти якусь молоду кров, залучити, я не маю на увазі повіку, я маю на увазі якусь ініціативність. Тому що цар – це добре, імператор теж, але у нас сьогодні парламентсько-президентська республіка і сьогодні децентралізація. Тобто сьогодні громади проявляють активність, чогось державні підприємства мріють залишитись ще в тому. У нас нема персоналу, у нас нема штату. Для цього не потрібно персоналу, для цього потрібно просто проявити ініціативу. Все. І з директором, який хворіє, є заступник директора, який виконує обов'язки, я більш ніж впевнений. Відповідно, звернутися, думаю, за результатами цієї наради до нього і до віце-прем'єр-міністра, який уповноважений. Дивіться, я повторюся, знову ж таки, мені дуже незручно перед нашою гостю з Новоолександрівки, тому що, повторюю, переконався на власному досвіді, що приїжджаючи до кінного заводу, державного підприємства, яке ніяким чином не врегулювало це питання прийому туристів, там не відмовляють туристам. Пускають на територію заводу, проводять екскурсію, роблять виводку коней в свій робочий час. Умовно кажучи, це представте собі, що хтось приходить в міністерство і каже, а можна подивитися? І ви виходите, залишаєте свій робочий час і пішли гуляти з ним по території міністерства. Заводите в кабінет, показуєте, оце наш чиновник, хто це? Правильно? Це неправильно. Відповідно, є взаємодія. Взаємодія полягає не лише в тому, що хочу, а в тому, що ти робиш це в рамках своєї компетенції, і це не шкодить твоїй роботі. І зараз мова йде про те, що відбувається, так не може бути, бо це всупереч статутній діяльності, в першу чергу. Бо це завод, який, як і будь-яке інше підприємство, повинно в першу чергу робити свою роботу. Зміни в
посадову інструкцію. Зміни в посадову інструкцію завод сам не може внести. Так само, як і не може доглядач маяка пустити на власний розсуд на стратегічний об'єкт. Це врегульовується набагато в інших установах. Колеги, я просто для того, ну якби якраз, от, щоб ми це розуміємо, що там сама філія не може, але державне підприємство на рівні керівника державного підприємства може ініціювати зміни до статуту, затверджувати їх відповідно з міністерством і пояснювати, чому такі зміни потрібні. І вести таку діяльність, яка може для нього буде неприбутковою, але вона не буде збитковою, тобто вона буде, умовно кажучи, в ноль. Тобто це та штатна одиниця, чи люди, які працюють як окремі гіди з ними, як ФОПи, які отримують кошти. Ну, тобто це все можна робити. Я керувала колись комунальним підприємством, і ми впроваджували, наприклад, проект Львів Сіті Карт у Львові, також без жодних фінансів окремих наданих з Львівської міської ради. Тобто ми просто скоординували дуже багато, тому що було велике бажання, так? І на сьогодні цей проект, він не є, ну, тобто він не приносить прибутку прямо підприємству, бо підприємство реалізує певні інші це центр туристичної інформації, він реалізує, воно реалізує програму. Але конкретно цей проект пішов як додатковий проект, який не потребує додаткового фінансування. Він просто рухається, тому що в ньому запущені певні бізнес-процеси. Це все можливо зробити на рівні, я не кажу філії, але на рівні керівника державного підприємства ці процеси можливо запустити, якщо є бажання. Це виключно йдеться про це. А друге, просто по об'єктах, маяки, там кінні заводи і інші, важливо скласти їх перелік. Ми зараз, ну, зі свого боку, як державне агентство, я зафіксую цю проблематику. Якщо є сьогодні програма, наприклад, там донорська, яка може це можливо включити в якийсь проєктів, там чи ви готові це зробити? Зробити якийсь проєктний офіс, який це проаналізує, нам передасть, випрацює правила, які потрібно прийняти. На сьогодні є унікальна можливість в Україні, якої не було багато років, коли в нас уряд, Офіс Президента, Верховна Рада працюють як одна команда і доволі легко будь-які рішення вирішуються, так? Тобто приймаються. Але для того, щоб прийняти рішення, треба мати шлях цього рішення. Тому що ми дуже багато проводимо зустрічі, круглих столів, і нам дають проблематику. Це дуже класно, але треба дати рішення, вирішення цієї проблематики, можливі варіанти рішення. Якщо є варіант рішення, його доволі легко просунути в сьогоднішніх умовах. Тому давайте думати просто, як зібрати відповідну команду, яка проаналізує це все, дасть рішення, можливо, там з допомогою донорських організацій, бо не завжди в нас вистачає людського ресурсу на такі речі. А з точки зору вже далі, постановка Кабміну, можливо, зміни законодавства і так далі, це все абсолютно реально. Дякую, Мар'яно. До речі, вже кристалізується розуміння того, навіщо ми все ж таки сьогодні зібралися в такому форматі і отримуємо у відповідь величезну кількість запитань. Наголошую, що продовжуйте писати. І за рекомендацією пані Мар'яни, намагайтеся формулювати бачення, як це може бути врегульовано. І ми вже почули від Державного агентства розвитку туризму України про те, що є готовність до співпраці в контексті вироблення певних механізмів, дорожніх мап і, найголовніше, впроваджувати ці механізми на конкретних випадках, які ми сьогодні почули. Ще раз перепрошую, що, можливо, риторика змінилася на те, що кінні заводи, не дай Боже, не хотіли йти на зустріч, навпаки, йдуть на зустріч, хочуть знайти рішення тому питанню, щоб займатися своєю роботою в першу чергу і не шкодити нікому. Хочу ще зачитати декілька запитань. У нас залишається дуже мало часу. Можливо, серед присутніх ще є якісь запитання в залі, бо я знаю, що у нас тут представники якраз регіонів, є представники Донецької обласної державної адміністрації, Луганської державної адміністрації. Прошу дати мікрофон, Кобда, будь ласка, тільки називайтеся. Доброго дня, шановні присутні. Володимир Виборний, заступник начальника управління культури, національностей, релігій та ще туризму облдержадміністрації. Я представляю облдержадміністрацію. На жаль, голова облдержадміністрації, військово-цивільної адміністрації Сергій Айдай не зміг прийняти участь, тому що його утримують на місці виклики, про які ніхто не каже голос, а ми з цим живемо. Кожен день гинуть хлопці на фронті, у нас війна йде, не оголошена. Кожен день у нас поранені, у нас особлива територія,
і з цим необхідно рахуватися. У нас є свої виклики, які накладають певний відбиток на взагалі на розвитку. У нас бюджет області, як Луганської, так і Донецької, наполовину, то й більше урізаний. І розвиватися так, як розвиваються інші регіони, ми не в змозі. Ми не проїзна територія, у нас менш можливостей. Ми, як дехто вважає, тупикова, ми не проїзна. Але я в туризмі з 2005 року, я очолював відділ, я скажу, що було дуже вдало до того часу, поки не передали від Міністерства культури, Міністерству інфраструктури під Євро-2012, тоді були інші завдання, інші виклики. Але за той час ми змогли позиціонувати Луганщину як рівну серед рівних, нас побачили, нас почули. І я скажу, що я був розробником програми розвитку сільського зеленого туризму, співпрацювали із Васильєвим, який очолює сільський зелений туризм в Україні, проводили міжнародні конференції на нашій території. На довоєнний час у нас було 26 зелених садиб, 26, які приймали гостей із всіх країн світу. Одна із перших садиб була якраз у Біловодську, в центрі, і приїжджали канадці, Ізраїль відвідував, німці, Норвегія, Китай. У нас було дуже-дуже багато гостей, і дороги були не найкращі. Як казали, що це, ну, питали, що вас цікавить. Нас цікавить все, ми цього не бачили, не знаємо, і нас не утримують... Завершується. Це не питання взагалі, це розуміння того, що наші кінні заводи є пам'ятками, і до їх ремонтних робіт ніяка проектна кошторисна документація не може бути врахована. Тільки науково-проєктна документація, там, де діють спеціальні ДБНи, і кошти там зовсім інші. І до цього часу, вибачте, із кінними заводами не заключені охоронні договори між міністерствами. Ми не можемо заключити охоронний договір, і не може заключити і громада. А це регламентовано законом про охорону культурної спадщини. Вони ж можуть вас війти до великої реставрації. Не можуть вони війти до великої реставрації, тому що у них є обмеження. А в постанові прописано ті позиції, коли можна, а коли не можна. Коли є обмеження, а обмеження вам називали. Там мільйонні збитки, і там судові рішення є. Банкрутство. Ну, зрозуміло, так. Розумієте, ми не можемо туди залучити ні інвесторів, ні державні кошти, ні місцеві кошти. І дорогу ми можемо прокласти, а показати те, що, вибачте, ми маємо на сьогоднішній час. Окей, дякую. Друзі, дивіться, насправді ми тільки заглиблюємося в проблематику довкола одного із показових прикладів, які потребують детального розгляду. Пані Мар'яно, як ми вже говорили попередньо, що це окремо потрібно сісти і проговорити, ми обов'язково це зробимо. Маю необхідність і прочитати ще декілька запитань, які були залишені під нашими постами. Власне, одне із них від Віталія Кернощука. Цікава тема палацового парку в приватній власності, я так розумію, це Карпатське НПП «Гора Говерла». Маршрут, який стає деталі цікавішим і відвідуваним. Громада може його доглядати, облагородити, але це КНПП, з яким співпраці немає і швидше за все не буде. Як діяти в такій ситуації? Знову ж таки, це питання до національних парків, які потрібно врегульовувати, тому що дуже часто вони не лише не йдуть на контакт, а іноді навіть не знаєш, куди писати чи стукати в які двері. Сам особисто переконався в тому. Ще запитання є від Віри Музиченко. Чи можете підказати, де навчитися правильно складати проекти для грантів? І, до речі, це питання перегукується
стикнувся з питанням, як до кого звернутися, щоб допомогти розробити ці механізми, про які говорила пані Мар'яна. До речі, теж актуальне питання, бо зазвичай на місцях, на локальному рівні не вистачає менеджменту для того, щоб створювати ці проекти. Відповідно, тут, можливо, там Український культурний фонд колись може розробляти спеціальні програми, які якраз стосуватимуться написанню таких стратегічних документів, які дозволять врегульовувати ці питання. У вас якісь є ремарки, я так розумію, так? Дуже коротко. Що стосується правильності і якісної підготовки проєктних пропозицій, то дійсно є дуже багато різних сьогодні проєктів, які проєктів міжнародної технічної допомоги, які допомагають сьогодні і підготувати якісний проєкт. Тому якщо будуть конкретні запитання, до Мінрегіону звертаєтесь, ми вам надаємо контакти людей, які можуть допомогти якісно написати. Тому що сьогодні ми маємо це враховувати, що дійсно не всі громади, які утворилися, мають кадровий потенціал тих проджект-менеджерів чи проєктних менеджерів, які можуть якісно, правильно скласти. Це сьогодні досить дороге задоволення мати в себе в штатному розписі хорошу людину, хорошого фахівця, який може якісно підготувати проєкт. А в Мінрегіонах це який департамент, чи можливо якийсь окремий? Директорат регіональної політики ми тоді скоординуємо для того, щоб можна було допомогти. Якщо є в людей в громаді певна ідея, її можна перетворити в гарний, хороший, якісний проєкт. Повторюся, Віктор Подорожний, генеральний директор Директорату регіональної політики Міністерства розвитку громад і територій. Це для глядачів, які будуть шукати, куди адресувати подібне запитання. Так, будь ласка, тільки коротко, якщо був ще декілька запитань. Я коротко по національних парках. Зараз буде 10 пілотних проєктів, які будуть реалізовуватись державним агентством, в яких ми будемо, власне, облаштовувати туристичну інфраструктуру на таких об'єктах національних парків. І паралельно з тим, для нас буде важливо, коли будуть обрані ті 10 парків, щоб відбувалась там робота і громади, залучення її, і дорога туди. Тобто воно буде йти в комплексі як пілоти, і далі ми зможемо їх вже екстраполювати на інші. Тому Говерлою будемо думати, тому що там є питання по дорозі, є питання по воді, яку там продавали по багатьох нюансах. Це такий дійсно магніт України. Будемо намагатись включити його також в ці пілотні проекти. Дякую. Ще УКФ мав коментарі. Щодо того, як навчитися подавати гранти, ну, по-перше, Український культурний фонд розробляє певні програми, в нас є на сайті відеоуроки щодо того, як правильно подавати гранти, а також, починаючи з цього року, ми започаткували ініціативу, коли громада проявляє інтерес. Уже у листопаді місяці в нас заплановано 3 виїзних навчання. Це у містах Одеса, Дніпро і Чернівці, до речі, для Хатина, якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Але ми повинні розуміти, що куди ми їдемо, щоб там була аудиторія. Аудиторія достатньо велика, хоча б там 200-300 представників громад, які хочуть так чи інакше брати. Це не обов'язково отримувати гранти від Українського культурного фонду, але, в принципі, в принципі, навчитися, як правильно подати. Там будуть спеціалісти із проєктної роботи, із фінансування проєктів, по роботі з експертами, юристи і так далі. Тобто, якщо громади хочуть, в них є бажання, то Український культурний фонд відкритий, ми можемо організувати таке навчання. Ну і, власне, на сайті, на YouTube-каналі Українського культурного фонду є дуже багато вебінарів, які можуть допомогти розібратися в тому, який відділ чим займається і які програми чому присвячені. Ще запитання є від Андрія Ткача. Чи не варто в показниках діяльності закладів, які не підпорядковані громаді, на рівні статутів положень закласти тверду вимогу, кількість спільних заходів, кількість поданих грантових заявок, щоб, наприклад, громади могли через співфінансування стимулювати додаткову оплату праці таких закладів. Ну, це, я так розумію, питання актуальне досить таке, але, знову ж таки, воно має характер більш якогось напрацювання цього механізму, бо я дуже сумніваюся, що зараз всі підприємства кинуться змінювати статути, самі собі ставлячи якісь вимоги до виконання. Тому, але як механізм досить таки цікавий. Тут вже головне впорядкувати підхід до цього. Микола Охонько, Український культурний фонд надає, Український культурний фонд має корупційну складову. Як з цим боротися? Ну, питання так прозвучало, я нічого не можу сказати. Причому Микола Охонько продовжує запитувати про корупцію. Ну, я, ну, більш конкретніше, будь ласка, якщо глядачі наші чують. Росій завжди запрошує на роботу.
Так, чи є програма в громадах на створення туристичних арт-об'єктів? Це було б гідним проєктом співпраці для ОТГ України та громадської організації «Національна спілка митців з художнього металу». Ну, знову ж таки, це повертаючись до питання ініціативності, яку можна адресувати не лише під нашим сьогоднішнім стрімом, а направляти в конкретну якусь громаду чи обласні адміністрації, які можуть допомагати в реалізації. Микола Охонько знову ж таки пише: ремонт дороги державного значення Мена Мокошина. Мокошини протяжністю 11 кілометрів роблять вже майже 2 роки. Так по всій Україні ремонтується. Ну, напевно, питання для вас. Ну, власне, давайте я зачитаю всі питання, якщо матиму час відповісти. По темі, бо це якась суб'єктивна думка. Можливо, доцільно створити єдиний реєстр мозаїк, а люди самі дуже швидко поповнять цей реєстр. Знаю декілька організацій, які збирають інформацію не лише по зупинках. Це повертаючись до теми, про яку ми обговорили. Є також питання... Яка ж тільки унікальна наша Україна, скажіть, це коментар. Питання до пані Євгенії, яка виходила по скайпу. А що саме пані Євгенія може порадити, щоб врятувати унікальні кінні заводи? Микола Охонько знову пише до організаторів, чому питання стосовно екології на останньому місці. Повторюся, ми запрошували представників Мінекології, трошки запізнилися видно з запрошеннями, але будемо продовжувати постійні заходи, присвячені обговоренню проблематики і випрацюванню механізмів їх вирішення. Як раціонально можна використати об'єкти культурної спадщини, які перебувають у власності обласних рад або держави? Новостворена громада на території громади НПП «Олешківські піски», як співпрацювати та розвивати туризм. У нашій громаді село Вишеньки є туристична перлина, палац Петра Румянцева. Так, це вже проговорилося. До речі, друзі, хочу знову ж таки наголосити, що питання ваші дуже важливі, ви можете продовжити їх залишати, ми їх будемо систематизувати і найголовніше опрацьовувати в подальшому, організовувати різного роду заходи. Ми маємо напрацювання вже певної співпраці, ми маємо порозуміння, ми не посварилися, ми не побилися, дійсно дискутували, це дуже добре, тому що дискусія – це метод вирішення проблематики. Ми маємо гарні приклади, позитивні і такі, які потребують доопрацювання. Ми маємо відвертість і чесність. На сам останок я хочу подякувати усім і наголосити, що цей захід було організовано програмою USAID. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Добре. Спільно з проєктом USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» та проєктом Біловодського краєзнавчого музею за підтримки УКФ в рамках співпраці з музеєм відкрито на ремонт. Дякую вам усім. Ми залишаємося на зв'язку. Я думаю, що це було сказано не протокольно, а кожен присутній тут відкритий до пропозицій і до врахування їх у подальшій своїй роботі, а найголовніше це відкриті до співпраці, а не нарікання одне на одного. Дякую вам усім. Гарного дня.